Проста історія з Володимиром Пилипенком. Мої вітання для усіх слухачів Українського радіо «Чернігівська хвиля». Біля мікрофона Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову програму із циклу «Проста історія». Сьогодні я хочу поговорити про час, коли середньовічний Чернігів, за висловом відомого українського історика Михайла Грушевського, був гегемоном лівобережної України. До розмови я знову запросив відомого чернігівського археолога Юрія Ситого. Доброго здоров'я, пане Юрію. Доброго здоров'я. У попередніх програмах ми говорили про заснування Чернігова, про Чернігівське князівство, про Чернігівську князівську династію. А сьогодні ж я хотів би разом з вами поговорити виключно про місто у часи Київської Русі. Чому Чернігів виник саме тут? Що сприяло виникненню міста? Чим це місце особливе для заснування населеного пункту? Ну і далі, як Чернігів розвивався, як він перетворився із звичайного населеного пункту на гегемон всієї лівобережної України. Тому давайте починати від початку. Як на вашу думку, чому Чернігів виник саме там, де він виник? Історія про Чернігів може бути простою, але не може бути короткою. Згоден. Це перше. Чернігів виник наприкінці 9 століття. Чому саме в цьому місті? Величезна притока Дніпра, території, які тягнуть все лівобережжя Дніпра. І саме тому і на цьому місці виник Чернігів. При впадінні невеликої річки на мисі, який видається в заплаву, досить зручне місце для оборони, а оборона у ті часи це було одне з найважливіших таких факторів для вибору. Фактора для вибору місця, яке може оборонятися, яке може само себе захищати. Річка Десна була магістраллю, по якій відбувалося розселення славян, по якій йшли транспортні потоки. Тобто це ось місце впадіння Стрижня в Десну, в принципі, і було тим фактором, який вплинув на вибір місця. На вибір місця Чернігова і те, що він зазнав такого розквіту, вплинуло багато факторів. Але саме на цьому місці якби зійшлися якісь такі невеличкі ниточки, які дозволили місту гарно розвиватися. Були і інші міста, наприклад, у Шестовиці, на Городищі Каравель. Існувало невелике місто Новгород-Сіверський. Він пізніше трошки розвивається у ціле князівство окреме. Але на Чернігові зійшлися оці ниточки, коли концентрація населення, торгові шляхи, певне тяжіння територій саме до цього басейну. І сходились річки Снов, Сейм, величезний басейн. Сама Десна починається біля Оки, Сейм починається біля витоків Дону, там можна у Дон потрапити. І це давало такі гарні зв'язки, і величезна територія, як басейна річки, тягла саме до Чернігова. Пізніше Чернігів утворився як князівство з величезною територією, одною з найбільших у давній Русі територій. І відповідна економіка цього князівства була прив'язана до головного міста, до самого Чернігова, і давала йому поштовхи для розвитку. Уже майже аксіоматично ми говоримо про те, що Чернігів був одним із найбільших міст на Русі. Чернігів був одним із найбагатших міст. Як обраховується оцей розмір міста? Бо переписів населення не було. Говорити про кількість населення теж можна досить умовно. Як історики і археологи з цим справляються? У археологічному плані Чернігів є унікальним явищем. Якщо порівнювати, наприклад, Чернігів і Київ, а ми будемо це робити постійно, то Чернігів по стану збереженості культурного шару набагато краще зберігся. У 49-му році Богусевич копав біля Катерининської церкви і писав у звіті, що на невеликій ділянці не було забудови і можна знайти те, чого у Києві вже нема. У Києві була настільки щільна забудова 19-20 століття, що зникли цілі квартали міста під сучасною забудовою. А в Чернігові, який в 17 столітті був набагато менший за давньоруський Чернігов, були величезні території ніколи, які не забудовувалися після давньої Русі. А площа міста обраховується за поширенням культурного шару. Чернігів вже на кінець 10 століття мав площу 67 гектарів. Це більше, ніж Новгород, Ладога, Смоленськ. Десь приблизно ми точних свідчень по Києву не маємо цього часу, але я думаю, що Київ і Чернігів були співставні навіть на початок 11 століття. Потім Чернігів мав тривалий період розвитку, і коли утворилося князівство, коли з усього князівства у Чернігів почали потрапляти кошти і речі, зерно, все, що вироблялося в князівстві, то економічний розвиток можна побачити на прикладі мурованого будівництва. Це церкви, князівські палати. Збільшується територія, обкопується місто рвами і валами, і ці рви і вали ми можемо побачити в археологічних розкопках.
на середину 13 століття обкопаною була 350 гектарів. А якщо це перенести на сучасну топографію Чернігова, починаючи від Дитинця до якої території? Так, щоб нашим слухачам було зрозуміло. Кілька ліній оборони. Це Дитинець 16 гектарів, потім окольне місто це 20 гектарів Третяка. Що таке окольне місто? Окольне місто – це територія міста, яка наближена до Дитинця. Якщо по сьогоднішнім вулицям пройтися, то де це? Це від Єлицького монастиря до проспекту Миру 20 гектарів Третяк і далі до пекарні через проход біля магазину «Янтар» і туди до пекарні. До пекарні біля Роксу. Да, і ще 40 гектарів. А навколо окольного міста у кінці 12-го, середині 13-го століття виникло передгороддя. Воно було ще більше, воно ще було там 300 гектарів. Тобто, коли ми говоримо там про 20-40 гектарів, то тут 300 гектарів, це майже в 10 разів більше. 300 гектарів. І взагалом ось місто 350 гектарів, і ще невеличка частка подолу була укріплена валом і ровом. Але крім валів і ровів, які обмежували ядро міста, були ще неукріплені посади. І величезний некрополь міста, який знаходився за межами міста. А неукріплені посади, я так собі уявляю, це як хутора, які десь там... Це теж міські території, які наближені до укріплень, але живуть за межами укріплень. Чи можемо ми говорити про якісь ключові події, що вплинули на розвиток міста? Ну, безперечно, це події першої половини 11 століття, коли у Чернігів приходить князь Мстислав, і потім після битви під Лиственом давньоруська земля ділиться по Дніпру. Ярославу достається правий берег, Мстиславу – лівий берег. Оце князь під собою мав території від Тмутаракані. Криму і Тамані. Від Криму і Тамані і до В'ятичів, які ще в той час не входили в жодне князівство. Величезна територія, і зразу, як тільки ця концентрація відбулася, Мстислав будує Спаський собор. Щоб побудувати хоч і невелику церкву, треба затратити величезні кошти. Це зробити плинфу, це доставити вапно, це знайти будівельників, яких на місці не було, треба було запросити артіль звідки. І, мабуть, вони були колосально дорогими. Ну, якщо вони з Малої Азії прийшли, щоб будувати Спаський собор там чи з Візантії, то це було затратно. Але, скоріш за все, що Мстислав не тільки будує Спаський собор, а й на своєму подвір'ї будує собі мурований терем. Бо у Києві вже таке було. Для слухачів, які щойно приєдналися до нашої розмови, я нагадаю, що у ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» програма «Проста історія». Я її ведучий Володимир Пилипенко, і сьогодні ми говоримо про давньоруський Чернігів із археологом Юрієм Ситим. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, чи були у часи Русі у Чернігова конкуренти у межах самого князівства? Оце розташування на головній артерії у нижній течії Подесеня вже ставило Чернігів у найкраще положення. Після монгольської навали Київська Русь фактично припиняє своє існування як незалежна держава. Які були наслідки монгольської навали для Чернігова? Тому що ми знову говоримо, знищили Чернігів, чи щось залишилось, які були об'єми руйнування? І знову ж таки, як це можна порахувати, як це можна перевірити? Якщо ми будемо звертати увагу на археологічні дослідження, то горизонт середини 13 століття весь попалений. І по всьому місту так. І є попалені будинки, є порубані люди. І після цього погрому населення значно скорочується, і матеріали другої половини 13 століття ми бачимо на Дитинці і біля Єлицького монастиря. Скоріше за все, населення почало стягуватися до релігійних об'єктів, які монголи не зачіпали. Населення концентрувалося навколо церков, жило біля церков і відповідно мало якийсь захист. І ось це стягування населення до Успенського собору, Єлицького монастиря, Іл'їнська церкви, Чернігівського Дитинця, де було багато храмів, воно помітно у археологічних матеріалах. Можна сказати, що після монгольської навали Чернігів, ну, по-перше, був розбитий, це очевидно. Розбитий він був вщент. А по-друге, фактично він розсипається на окремі такі концентровані місця, він де не, проживає. Він не розсипається, він, наоборот, збирається. Оця околиця побита, попалена. Залишки населення і з сіл залишилось дві людини у селі. Вони приходять у Чернігів, бо гуртом легше жити. Не виживеш.
Скажіть, будь ласка, як у давньоруський час виглядав Чернігів? От як би ми його могли описати? Є така ділянка території у Чернігові, де знаходиться старий півзавод. Якщо туди зайти, там висока тераса річки Стрижень, і навіть сьогодні, зважаючи на сучасну забудову, відкривається цікавий вигляд. Так от якби ми стали в районі старого півзаводу і глянули на Чернігів, то на першому плані були б невеликі вали і роби передгородня. Це вони знаходяться якраз там, де побудували новий костьол. Під костьолом були виявлені ці рови. І далі забудова така дерев'яна. Дерев'яна, вулиці, квартали міські і потім на невеликих підвищеннях церкви. Певні райони мали свої дерев'яні церкви. Наприклад, по вулиці Мстиславській є таке підвищення, і на ньому ми виявили церковне кладовище, яке вказує на існування церкви. Далі... Що значить церковне кладовище? Воно чимось відрізняється від звичайного кладовища? Відрізняється тривалість існування і концентрація поховань. Значить, якщо поховань багато і навколо йде забудова цього часу, поховання датуються часом забудови і досить велика концентрація поховань на певну площу. Оце дає нам місце розташування церков. У 2013 році я опублікував книжку «Християнські поховання давньоруського Чернігова» і виділив до 15 давньоруських церков на території міста. Завдяки дослідженням поховання. Цвинтарів. Якщо ми будемо далі дивитися на Чернігів, якби піднімаючи очі, і ми на горизонті, бо ми стоїмо з півноча, ми побачимо в собори. П'ятницьку церкву її помітно навіть сьогодні, бо вона стоїть на невеликому підвищенні і досить висока. Далі Спаський собор, Благовіщенський собор на краю тераси річки Стрижень, Успенський собор, і ще був ряд соборів, які зникли, і ми їх сьогодні не можемо побачити, але вони були. Тобто ми можемо сказати, що топографія давньоруського Чернігова, вона збережена в сучасному Чернігові. Чернігів, як найменш пошкоджене, можна сказати, в археологічному плані місто, він і сьогодні зберігає ту панораму, яка була закладена в 11 столітті і потім розвита до 18 століття. Якщо ми під'їжджаємо в Київ, ми цю панораму ще збережену чернігівцями, ми ще можемо спостерігати. Жодне місто такою топографією похвалитися не може. Якщо воно досить активно, як обласний центр сучасний, розвивається, то практично завжди зникала ця топографія. У вас дуже великий археологічний досвід. Із свого власного досвіду могли б виділити якісь найцікавіші археологічні об'єкти, які вам доводилось копати, розкопувати, досліджувати? Звісно, у мене велика була практика, я приймав участь у багатьох роботах. Але я хотів би згадати один із самих відомих пам'яток чи курган – Чорна могила. Навіть людина... Чорну могилу копали не ви. Могилу копав Самоквасов. Чорну могилу копав не я, чорну могилу копав Дмитрий Якович Самоквасов. Це величезний 42 метри у діаметрі курган, який можна порівнювати з курганами на території давньої Русі. Це у Гньоздова є 42 метри, але він не був досипаний до самого верху. Напевно, в Києві були такі кургани, але вони не зберіглися. Чорна могила. Її знають у всьому світі завдяки роботам Дмитрія Яковича Самокваса. Але уявлення навіть чернігівців про чорну могилу відрізняються від того, що реально викопав Дмитрий Якович і як реально інтерпретується на сьогоднішній день чорна могила. У свій час академік Рибаков написав велику статтю, можна навіть її назвати невеликою монографією, про старожитності Чернігова. Зробив все можливе, щоб вони не виглядали як скандинавський обряд поховань. Придумав, що там було три людини, а не дві, як писав у свій час Дмитрий Якович. Він малював на плані розкопаної могили двох людей – чоловіка і жінку. Взагалі, окремі речі він не згадав, щоб, не дай Боже, не показати, що тут міг бути скандинав. Але на сьогоднішній день матеріали чорної могили зберігаються у історичному музеї у Москві. І там розпочалася робота з аналізу цих матеріалів. Зокрема, були проаналізовані кістки від спалення, і визначено, що це кістки жінки, досить молодої. Було проаналізовано жезл, який знайдений в чорній могилі, і за орнаментом дещо змінилася дата. Якщо це буде все підтверджено, що вони почали визначати по чорній могилі, то дата буде початок 11 століття. Це час Володимира, чи навіть іще дещо трошки пізніше. І це в корні міняє уявлення про Чернігів. Якщо Володимир у Києві в цей час вводить християнство, то в Чернігові в цей час у чорній могилі відбувається язичний обряд поховання. І ми ще не до
кінця можемо зрозуміти, як це воно відбувалося і чому воно так відбувалося. Чорна могила так чи інакше у найближчий час буде продовжувати дослідження і розчистки, ті, що робляться зараз у Москві, відкриють нам зовсім інше бачення того процесу, що відбувався в Чернігові. При цьому слід зазначити, що Чернігів підлягав юрисдикції Києва в цей час, але тут було якесь обособлення території, була виділена територія Третьяка на початку 11 століття. Це каже про те, що якісь були суперечки у князівській адміністрації, яка контролювала саме місто. Скоріш за все, люди, які підкорювалися Володимиру, сиділи на дитинці, а люди, які стояли в якійсь опозиції до Володимира, знаходились на Третьяку. Курган Чорна могила і княжний Чорний тягне саме на ту ділянку, і біля тих укріплень вони зроблені. Історія Чернігова 10 століття, як він розвивався, це помітно в археологічних даних. При аналізі християнських поховань я довів, що Чернігів на кінець 11 століття становиться проводником християнства на всю лівобережну територію Дніпровську. І чернігівські місіонери ходили в В'ятичі, ходили в Муром, засновували там нові єпархії. Саме Чернігів кінця 11 століття був кузницею кадрів духовенства, яке поширювало християнство на всю цю територію. Ми можемо сказати, що часи Київської Русі для Чернігова були золотим віком? За площею місто виросло в одно із найбільших міст Європи. Це перше. По-друге, Чернігів після монгольської навали ніколи більш не доростав до таких розмірів. Ну, не беручи сучасність. Да. В 17 столітті Чернігів був менший набагато, але оті залишки давньоруського монументального будівництва перетворювали в 17 столітті Чернігів на духовний центр, і певною мірою те, що залишилося від давньоруської епохи, у 17-18 столітті відігравало величезну роль для Чернігова як міста. Я скажу навіть більше, воно сьогодні продовжує відігравати велику роль. Так що давньоруський Чернігів – це той спадок, який нам треба цінувати. Я дуже дякую за розмову пану Юрію. Нагадаю, що у ефірі програма «Проста історія», і я її ведучий Володимир Пилипенко. Мій гість – археолог Юрій Ситий, і говорили ми про давньоруський Чернігів. До зустрічі за тиждень у ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля». Проста історія з Володимиром Пилипенком. Історія, що цікавіша за легенди.